Запалили лампадки та прочитали молитву. У Хмельницькому відбулася щотижнева акція «Поверніть героїв додому». Рибальство тільки у визначених місцях. З 1 квітня розпочинається нерестова заборона на вилов риби. Чи професійно придатні? Українські кінологи зі службовими собаками від західних партнерів склали іспити, коли вирушать на допомогу саперам. Учасники акції «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому під дощем з прапорами та плакатами в руках прийшли до пам'ятника «Ангел скорботи» та запалили лампадки, аби вшанувати пам'ять полеглих українських воїнів, зокрема тих, хто загинув під час теракту в Оленівці 8 місяців тому, розповіла координаторка акції Леся Стебло. Російська Федерація здійснила надзвичайно підлий черговий теракт і таким чином хотіла злякати і зламати, але волю, силу духу не зламати і пам'ять про загиблих не знищити. Серед учасників акції пані Тетяна, син якої розповіла, отримав поранення під час теракту в Оленівці і нині перебуває в російському полоні. Другий її син загинув, захищаючи Україну. Я не хотіла, щоб він йшов військо, але він сказав: мам, я так вирішив, я буду захищати нашу країну. Коли вони були нас усталі в тому проклятому, такому великому пеклі тому, я йому писала: сину, я не можу нічим допомогти. А він каже: мам, любіть Україну, всім серцем любіть і живіть щасливо. Учасники акції прочитали молитву за воїнів і заспівали державний гімн. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанка Надія Бондаренко-Зелінська прийшла до головпочтампу, щоб придбати нову марку. Спочатку славнозвісної епопеї з маркою, так, почала збирати марки. Збираю по три для своїх дітей, щоб була в них пам'ять про переможну ходу України, події, які відбулися. Ну і прийшла сьогодні, тому що сьогодні знову чергова марка продаватися повинна була. Але трошки б запізно прийшла, відповідно, не застала на відділенні. Новий блок марок «Не забудемо, не пробачимо» Буча, Ірпінь, Гостомель надійшла до трьох відділень області, каже начальниця відділу поштових послуг Хмельницької філії Укрпошти Наталя Усатюк. За її словами, тираж – 100 тисяч. Ажіотаж такий, тому що маленький тираж і кожен хотів би придбати на згадку даний поштовий блок. В одні руки давали, згідно розпорядження генеральної дирекції, тільки два блоки. І сьогодні вже в 8 годині були люди, і черга була дуже великою, і розібрали все моментально. Сам поштовий блок коштує 54 гривні, до нього йде три листівки з містами, героями, і які коштують по 10 гривень кожна. Ну, конверт КПД – 10 гривень, конверт немаркований також був до них вийшов, який коштував 6 гривень. Як розповіла Наталя Усатюк, 31 березня – день звільнення Бучі, Ірпеня, Гостомеля. Тому саме цього дня у межах серії «Міста-герої» вийшов новий блок марок. Вони присвячені трьом містам-героям Київщини. Гостомель, Буча і Ірпінь, ну, які стали щитом для Києва, щоб російські війська не завоювали Київ. На першому відділенні «Укрпошти» нові марки почали продавати о 10-й, каже продавчиня філателістичного кіоску Алла Бацюра. Я буду давати по одному комплекту, бо бачите, скільки людей хочеться всіх задовольнити. Тут бучанська ця різанина, в Ірпіні міст розрушений і літак, який також пошкодили рашисти. Хмельничанин Ігор Якименко з 8-ї ранку стоїть у черзі за новим блоком марок. Каже, на головпоштампі йому не вистачило. У принципі, в мене кожна колекція є. Думаю, на майбутнє, хай собі буде. Житель Старокостянтинова Анатолій Євдощук з дитинства колекціонує марки. Шість виїхав з Таркона бусом, а тут чекаю. Знаєте, це як наркоман. Я можу пива не купити, вина, чогось цього, а марки – це святе. З 60-х років у мене десь, не буду казати скільки, але дуже багато альбомів. Спецпогашення нової марки у Хмельницькому не було. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. На Хмельниччині розпочали посів ранніх зернових. За прогнозами, цього року більше площ віддадуть під олійні культури. Про це Суспільному розповів голова Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області Ігор Гай. За його словами, у порівнянні з 22-м роком, коли запровадили воєнний стан, цьогоріч хмельницькі аграрії мають більше наявних ресурсів для успішного посіву площ – добрив та паливно-мастильних матеріалів.
У нас є рання група, це ячмінь, горох, яра пшениця, яра ріпак, гірчиця, овес. Ті культури сіються у нас, як тільки можна зайти в поле. З тої ранньої групи, я думаю, що сьогодні десь процентів 25 вже посіяно. Структура посівних площ змінилася. В бік, напевно, я думаю, буде зміщено на олійні культури. Це соняшник, це трошки сої, оскільки є певна невизначеність. Та, що було осінню по вартості газу. Якщо пам'ятають, хто за цим слідкував, розуміє, що вартість газу тоді здорожчала. Сьогодні маємо там 15 гривень за кубічний метр, а була 55. Це надзвичайно дорого для того, щоб сушити ту саму кукурузу, яка саме більше потребувала сушки. Тому я думаю, що десь кукуруза буде сіятися менше, а буде ставка на олійні культури. Це підвал типової хрущівки в середмісті Хмельницького, який періодично обкрадають, каже мешканець будинку Олександр. За його словами, підвал за останні два роки грабували тричі. Наш будинок і підвал неодноразово обкрадали, залазили і вдень, і вночі, виносили електроінструменти, велосипеди та інші побутові речі. Зачіпали ті квартири і підвали, в яких точно знали, що людей немає вдома, що вони на роботі. Або десь на виїзді. За його словами, від злодіїв не рятували ні міцні двері, ні кодові замки. Колишній квартирний крадій Павло, до якого ми звернулися як до експерта з надійності засобів охорони помешкань, каже, двері відчиняв майже всі. Дорогущі двері, які я вже, допустимо, якщо йдуть вони вже з дерева, то це набагато тяжче, ніж ось ці жестяні. Є таке, що можна і ножом відкрити. Такі вони пластина, як консервна банка. Тобто вони... Як і кажуть, відкривачка можна відкрити. Так само каже, не проблема проникнути в під'їзд. Можна нажати на будь-який, сказати, що я забув ключ, і тобі відкриються сусіди. Коли проставляєш магнітик, допустимо, що двері відкриваються, то в будь-якій мастерській тобі роблять їх без, там, за якусь суму. Тобто до всіх дверей вони підходять. Один із способів охорони помешкання від злодіїв – камери відеоспостереження, каже засновник фірми з монтажу та обслуговування таких систем Ігор Ребрина. Чоловік розповідає, найсучасніші – це камери з аналітикою, які контролюють певний процес. До прикладу, в цьому новому будинку знайшли порушника порядку. Людина трошки недобросовісна, замість того, щоб винести сміття в сміттєві баки, вона викинула біля одного під'їзду в мусорний відро і біля другого. Вже її знайшли. Відеоспостереження – це ж не 100% якийсь захист, да. Тобто це інструмент для виявлення. Зі слів Павла, злодії відеокамер не бояться, просто мають бути обережними. Можна задки, можна капюшончик на голову натягнути, то й шапочку надіти. Більше, мабуть, собака. Або рядом тобто, люди є, або якесь живлення. Камери – ні. За останній рік на Хмельниччині було зареєстровано 70 заяв про крадіжки, каже начальниця сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. 44 крадіжки станом на сьогодні вже розкриті. Над розкриттям решти працюють. Найбільша проблема в тому, що зловмисники використовують сучасні технології. Намагаються майже не залишити слідів, тому найкращий варіант подбати про безпеку свого житла – це здати під сигналізацію. Юрій, який мешкає з родиною в котежному містечку Хмельницького, розповідає, встановили в будинку сигналізацію задля безпеки. Перш за все, це наша безпека, безпека наших дітей, захист нашого майна. Не реагувати. Розумію, направляюся. Виїжджає спеціальна оперативна група, яка озброєна, і вона може на місці події затримати зловмисника. Зокрема, встановленням сигналізації в квартирах, гаражах та приміщеннях у Хмельницькому займається поліція охорони, розповідає заступник начальника управління Анатолій Гонгало. На цій неділі було декілька проникнень в житлові приміщення в обласному центрі, і буквально два дні тому ми затримали зловмисників в одному з районних центрів, які проникли в охороняємо нами житло. Інженер управління Наталія Дишкант розповідає. З 1 березня в нас вже є понад 70 заяв на допрацювання і збільшується. Павло розповідає, бувають випадки, коли власники помешкання встановлюють у будинках псевдосигналізацію. Її, каже, розпізнає будь-який злодій. Якщо, допустимо, там нема маячків, не горить, не блимає лампочки, то це, скажімо, вже підстава. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
компанії. З 1 квітня 2023 року розпочинається нерестова заборона на вилов риби. Про це розповів начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, в корінних водах річок рибу заборонено ловити до 20 травня включно. На річці Дністер з усіма притоками – до 10 червня включно. На водосховищах – по 9 червня включно, в придаткових водах – до 30 червня включно. Рибальство в цей період дозволяється тільки у визначених місцях, які йдуть окремим додатком до наказу, тільки з берега. Гачковими знаряддями лову не більше 2 гачків на одного рибалку. Також забороняється перевищувати добову норму – це 3 кілограми та 1 трофейна риба. Це порушення правил рибальства, на порушників може чекати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. При адміністративній відповідальності може каратися штрафом в розмірі до 680 гривень. При настанні істотної шкоди на порушників може чекати покарання за статтею 249 Кримінального кодексу України. Розміри штрафів там коливаються від 17 тисяч до 85 тисяч гривень. Або обмеження волі на термін до 3 років. 9 кінологічних розрахунків кінологів із службовими собаками протягом тижня складали іспити на бойову придатність в одній з військових частин Хмельниччини та всі склали, каже начальник кінологічної служби командування сил підтримки ЗСУ полковник Петро Бружина. Західні партнери передали Україні 9 мінно-пошукових собак. На даний час проведено було курс сертифікації і службові собаки сьогодні отримали сертифікати, які дають дозвіл їм в подальшому нести службу на своїх військових частинах, пунктах постійної дислокації та в подальшому проводити розмінування на деокупованих територіях. За його словами, мінно-розшукових собак тренували і навчали кінологи 7 європейських країн спеціально для ЗСУ. У Польщі українські кінологи познайомилися з уже навченими собаками та обирали собі бойових чотирилапих побратимів. Кінолог Віталій розповідає, у свою голландську вівчарку Хердера закохався з першого погляду. Так, прямо з першого. У нас прямо кохання з нею. Працює шикарно. Я дуже задоволений, ми одне ціле, вона мене чує, я її розумію. Гострий нюх і витривалість велика. Це мені дуже подобається. Зі слів начальника кінологічного центру військової частини В'ячеслава Чорного, не завжди людина і собака можуть спрацюватися. Підполковник каже, голландські, бельгійські вівчарки для військової служби підходять найкраще. Вони сильні, рухливі, витривалі до фізичних навантажень та погодних умов, мають гострий нюх, зір і віддані людям. Проте, каже, не всі собаки й цих порід не бояться вибухів і здатні нести службу. Є такі випадки, що службові собаки деякі не підходять для мінно-розшукової діяльності, проявляють агресію. Ми зразу робимо тестування даних собак і підбираємо певну категорію, яка повинна працювати. Кінолог Леонід розповідає, його бельгійський вівчар Алмаз навчався в цьому центрі до 24 лютого 2022 року і не встиг отримати сертифікат, бо поїхав з кінологом виконувати бойові завдання. Це вже рік, як ми працюємо з ним по Київській області. Капітан каже, разом із собаками з Західної Європи Алмаз складав іспит і склав. Із його слів, собаки мали знайти закладки, які пахнуть вибухівкою на дорогах, узбіччях, у кущах, у транспорті, в дорожніх валізах. Команди Малінуа і Хердери розуміють лише англійською, тож українські кінологи так з ними і спілкуються. Петро Бружина розповідає, ці 9 собак – перші із півсотні, яку безкоштовно планують передати військові кінологи Західної Європи українським. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.